На початку виступу керівник тресту «Зеленого господарства» дорікнула депутатам, що ті почали цікавитися станом справ на підприємстві лише нині. Коли 5 років тому назад була півтора мільйона збитковість підприємства і 3-місячна заборгованість, і стояли тут люди, то наша діяльність не дуже всіх цікавила. Проте зараз, твердять у тресті, справи йдуть стабільно, є прибуток, а середня зарплата становить 3600 гривень. Однак не вистачає техніки, аби вчасно ліквідовувати наслідки стихійних лих. Треба ескалатор, треба, щоб возити землю. Якщо у нас є 4 одиниці тракторної техніки і 2 самосвали, це дуже важко прибрати абсолютно все листя, уявіть собі, тони листя за один період 3-4 одиницями техніки. Точно так само у нас от буревії йдуть, так? Вона у нас завалена була повністю Київська буквально тиждень тому. У депутатів теж були критичні зауваження до роботи тресту. Зокрема, вони поцікавилися, чому рівненські каштани майже з літа стоять пожовклі. Є така проблема з каштанами. Скажіть, будь ласка, чи відомо тресту «Зеленого господарства»? Я біля фабрики мешкальних матеріалів, є цілий каштановий, скажімо, така алея. І це просто страшно, коли в ближній місці вони вже перестають бути каштанами. Пані Ірина пояснила, що є сучасний метод, що вже використали у Чернігові. Технологія полягає у застосуванні комах, які поїдають цю міль. Тим часом депутат Анна Іванова запропонувала засадити квітами вулицю Небесної Сотні, яка є обличчям міста. А секретар Рівнеради наголосив, що подібні зустрічі є не лише діалогами про наболіле. За підсумком цих звітів щодо вдосконалення роботи чи, можливо, навіть якихось кадрових пропозицій, якщо буде якась ситуація того вимагати. Тож цього дня депутати заслухали звіти керівників міського об'єднання парків, Рівне електроавтотрансу та зоопарку. Що ж до комунального підприємства «Автокомфорт», то над його подальшою долею депутати обіцяли ще подумати. 2 комунальні парковки, що є у його розпорядженні, приносять до бюджету незначні кошти, тому підприємство може бути ліквідоване. Алла Сищук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».